Олег Ляшко, Радикальна партія. Я зараз звертаюся до президента України і до голови Служби безпеки України. Сьогодні відносно нашого колеги, політв'язня, героя України Юрія Шухевича була вчинена спроба цинічної провокації. Після цього ми отримали повідомлення з надійних джерел, що життю Юрія Шухевича загрожує небезпека, що нашого колегу можуть убити для того, щоб використати для дестабілізації, це вбивство, ситуації в Україні, для реалізації московського плану підриву України зсередини. Юрія Шухевича вороги України хочуть використати як сакральну жертву, як це було у випадку з убивством Георгія Гандзе. Я офіційно зараз звертаюсь до президента і до голови СБУ. Нашому колезі Юрію Шухевичу загрожує небезпека його життю і здоров'ю. Я прошу, вимагаю надати Юрію Шухевичу державну охорону. Раз. Друге. Я звертаюсь до пана Юрія Шухевича. Бути обережним, менше з'являти зараз, хоча б ближній тиждень-два, в публічних місцях, без крайньої необхідності, для того, щоб ваше життя і ваше здоров'я було в безпеці. Я хочу звернутися до всіх громадян України. Московський ворог підступний. Московський ворог здатний на будь-які провокації для того, щоб зірвати Україну зсередини. І вбивство політв'язня Шухевича – один із елементів цього плану. Я прошу українську владу не допустити вбивства мого колеги Юрія Шухевича. Дякую. Будь ласка, Роман Семенуха, ви будете з міста?